Командири оборони Маріуполя повернулись додому. Щастя для українців і справжнє лихо для росіян. У зетників палає уже третій день поспіль. Навіть за Херсоном вони не побивались так сильно. Возвращення із Турції на Україну главарів азовців являється нічим іншим, як прямим нарушенням условий договоренності, имевшихся договоренностей. Причем в данном случае эти условия нарушила как украинская сторона, так и турецкая сторона. Знову черговий удар. Та ще й не від підступних англосаксів, а від надійного партнера Ердогана, якому російський президент довіряв на усі 100. Здається, у Владимира Путіна на спині вже не залишилось вільного місця. Стільки ножів в неї встромили в останній час. Надули. Просто нагло обманули. Нас просто водили за нос, обманывали. Нас просто надули. Обманули дурачка на 4 кулачка. Кинули просто. Грубо кинули. К сожалению, нас в очередной раз обманули. Надули. Нас обманули в очередной раз, как я уже сказал. Цинично обманули. Просто водили нас за нос, обманывали. Ну, не в первый раз такое с нами происходит. По плану. У росіян емоції на цю новину значно яскравіші, ніж у їхнього президента. Настільки яскравіші, що озвучити тут більшість із них ми не можемо. Найбільше Z-тусовку обурює те, що Україна отримала одних із кращих бойових командирів з неоціненним військовим досвідом – АРФ Медведчука. Телеграм-канал Пригожина нагадав, що у 1943-му Сталін відмовився міняти свого сина на німецького фельдмаршала, а 2022-го Путін виміняв 5 командирів на 1 кума. Пропагандистка Симоньян у розпачі написала: «Матушка, неужели ми это проглотим? Ви на болотах піднявся такої сили, що тому таки Піскову». Довелося заспокоювати глибинний народ і пояснювати. Ердоган не хотів, але його змусили. Йде підготовка к саміту НАТО. И, разумеется, мы в контексте этой подготовки на Турцию оказывали большое доверие, большое давление. А сама Турция, конечно же, таким образом, будучи членом НАТО, проявляет свою солидарность с Североатлантическим альянсом. Мы это все прекрасно понимаем. Кремлівські пропагандисти підхопили цю тезу. Чоловік Скабєєвої, депутат Попов, накатав величезний пост. Мовляв, ну і то що, що ситуація гидка. Байдуже, що це приниження. Не скиглимо, не ставимо питань, мовчки працюємо і далі беззаперечно слухаємось президента. Інші переконують, мовляв, нічого страшного не сталося. Турки відпустили командирів оборони Маріуполя, то ми їх знову схопимо. І взагалі їх поміняли не на Медведчука, а на 55 руських солдатів. А людей, як відомо, в РФ завжди цінували більше за все. Об'єднання навколо Путіна – головна теза усіх виступів пропагандистів. І не дивно чому. Уся лють, злість та презирство росіян направлені не на українських командирів, не на Ердогана чи Зеленського, які обманули, а на сонцелікого Путіна, який виявився ганчіркою, через якого Росію у світі тепер нічого не ставлять. Тож, судячи з настроїв, до нового заколоту на болотах залишилось не так багато. We'll be right back.